коли хтось говорить про рослини хижаки, то в уяві відразу постають екзотичні болота чи якісь джунглі. Проте аж ніяк не закарпатські місцевості. Однак є такі рослини і у нас. Називаються росички, і пік їхнього цвітіння якраз у липні. Росичка відноситься до роду багаторічних болотяних комахоїдних рослин з родини росичкових. На листках, зібраних у прикореневу розетку, розташовані волоски, кожен із яких має на кінці велику яскраво-червону головчасту залоску, що виділяє секрет – клейку блискучу краплинку, схожу на росяну. Звідси й назва – росичка. Вона має листочки, на яких є ворсинки, які виділяють клейку речовину. І якщо попадає якась комашка, чи мураха, чи муха, чи ще якась інша, то вона приклеюється і вже не може відірватися. І ця клейка речовина, вона виконує роль свого роду фермента, який розщеплює, розкладає цю комашку, і рослина цим живиться. На території України поширені три види росичок. В Національному природному парку «Зачарований край» росте росичка круглолиста. Знайти її нелегко, оскільки вона полюбляє болотисту торф'яну місцевість, яка є не дуже доступною та й не особливо привабливою для пересічних громадян. Вони тут аборигенні види, виходить, на болоті. Тому що має бути відповідний режим зволоження, і вони при цьому зростають. Якщо рівень зволоженості там ґрунту чи торфу низький, то ці рослини не спостерігаються. Територією Національного природного парку, де росте росичка, проходить кілька туристичних маршрутів. І досвідчені провідники зазвичай розповідають про цю рослину, а також про інші унікальні, що поширені на території НПП. На даній території є із лідникового періоду травичка ВРС. Інші маршрути проходять з Кам'янки, із Підгірного. Туристичний маршрут «Смириковий камінь». І це якби гора Бужора, туристичний маршрут. Тож, якщо прагнете побачити унікальні рослини, вам у Національний природний парк «Зачарований край».